Вітаю всіх! В ефірі програма «Така, як є» і я її ведуча Марія Бурдяк. Сьогодні в мене в гостях Наталія Малик, засновниця салону краси «Мьюз». Вітаю тебе в студії! Вітаю, Марічка! Сьогодні говоримо про натхненну кімнату для дівчат, про те, як ти її створила, про те, як до тебе прийшло натхнення її створити. Як все починалося? Починалося це ще, напевно, з далекого дитинства. Я завжди знала, що я буду перукарем. Я чись завжди була впевнена, що це іменно моя стихія, моя сфера роботи. Коли ще дуже давно перукарська справа не була така актуальна, як зараз, тому що зараз б'юті-індустрія на дуже високому рівні. І коли я ще була зовсім дитиною, моя мама замічала, що я люблю робити якісь всякі різновидні зачіски сестрі, мамі, бабусі. Я це все дуже любила, різні заколки, і це вже було досить замітно, що в мене є якийсь такий потенціал мінімальний. І потім вже, коли я виросла, мама запропонувала мені перукарську школу «Романець» в Тернополі, «Статік Груп». Вона була приватна школа на той час, і я так почала вчитися в тій приватній школі. Але ще, зокрема, на ті часи це не було дуже перспективно, все одно мала бути вища освіта. І, звичайно, я ще поступила на банківську справу фінансову і вчилась там на банківську справу, на спеціаліста. Тому ми так вчились, розвивались, хоча я завжди знала, що салон краси в мене завжди буде. Я завжди була впевнена в цьому, що все-таки я хочу розвиватися більше в б'юті-індустрії, мені це вийшло, я це дуже любила. І прийшла на заочну форму навчання, почала працювати в салонах краси, різних салонах краси, виходить, від самих мінімальних, самих таких не дуже перспективних, але треба було набивати руку, треба було багато працювати, набиратись досвіду. Я була сама молодша в колективі, робила все, що треба. Треба було стригти, я стригла, треба було прибирати, я і прибирала через те, що була сама молодша там. Але набиралась досвіду і помалесенько я знала. До чого ти йдеш, до якої цілі? До чого, так. Я знала ще, напевно, що на другому курсі, що я би хотіла салон краси, я би хотіла бути керівником салону краси. Я вірила, що мені це буде получатись, я собі знала, як я поставлю свій колектив, я знала, яку я би хотіла форму вже навіть до назви салону. Вже були такі ідеї різні, і якось так, помаленьку, маленькими, але впевненими кроками дійшла до цієї цілі. Ну, все дійсно з дитинства. Ми всі родом з дитинства, всі наші мрії зароджуються саме там. І дуже гарно, що батьки тебе підтримали в твоєму таланті. Ти, мабуть, і сама собі вже робила зачіски, і ходила так в школу, на заняття. Ти завжди була яскравою зачіскою. Це так. Скільки разів ти, можливо, змінила свій стиль? Ви знаєте, я взагалі дуже така людина, я не люблю дуже змінювати свій стиль. Я, якщо чесно, сама від природи світлоруса. І тільки раз перекрасила своє волосся от такий вже темний колір, як зараз. Це було в 10 класі, хоча всі мене відмовляли, але я чись була впевнена, що мені так буде красиво. І зараз дуже багато клієнтів питаються: «Боже, Наталя, це ваш природній колір волосся, воно настільки личить». Я кажу: «Ні, насправді в мене світлоруса, просто так ще в ті часи я так підібрала собі колір і його не змінюю». Хоча я спочатку, я взагалі робила все. Я робила ногті дівчатам, колись були такі тіпси. Нарощення ногтів тоді не було, робили всі на тіпси, я в себе в рідному містечку борщів робила ці ногті, всім на випускний, і зачіски, я взагалі, і макіяжі. Тобто все, що зв'язане з б'юті-індустрією, все я вміла робити, я все хотіла чогось нового навчитись. Тоді не було такого безплатного інтернету, як зараз, що ти можеш подивитися любі навчання, люба інформація, зараз дуже доступна, зараз дуже легко розвиватися. І вчитись, не потрібно їздити дуже далеко на якісь майстер-класи. Тобто це зараз дуже доступно для молоді. На той час це було дуже важко, треба було йти в салон, дивитися, як інші майстри роблять, ну і повторювати це вдома. І так помаленьку ми вчилися, розвивалися і, слава Богу, дякувати Богу, це все зараз є в нас. І здійснилась твоя мрія – салон «Мьюз», назва диктує про натхнення, натхненна кімната.
Як підбирала колектив, про створення салону, як воно відбувалось почергово, від мрії до втілення? Дуже важливу роль відіграв мій чоловік, тому що він мене підтримував у всьому. Я працювала тоді на проценті в салоні і хотіла, звичайно, щось своє. Я знала, що я хочу вдосконалюватись, хочу розвиватися, і він мене в цьому підтримав. Він мені сказав: молодець, я в тебе вірю, я знаю, що ти зможеш. І почався вийшла така ідея, мала бути зовсім інша назва. Не Muse, мала бути назва Golden Studio, саме перше. Чось я так собі уявляла, що це має бути Golden Studio, хоча це ще на таких дуже малесеньких парах було. Потім, коли ми вже почали взнавати за логотипи, розглядати всякі різні візитки, кольори, це все співставляти, і дійшли до назви Muse, тобто натхнення. Мене це надихнуло, і я хотіла, щоб клієнти, які приходять до нас, щоб їх також надихало на позитив, на хорошу енергетику, щоб вони завжди були всі задоволені, усміхнені. І насправді клієнт, напевно, що кожен, який приходить до нас в салон, він це відчуває. Тому і що виходить по-іншому. Так, він виходить красивий, задоволений, усміхнений. Це такий дівчачий рай в нас, в кольору пінк, як ваші студії. Як ваша студія, так. Тому, напевно, якось так це все почалося. Дуже багато роботи, ми багато працювали. Насправді це дуже важка праця. По-перше, ти працюєш з клієнтами, з людьми. Так, не завжди всім ходиш. Завжди різні люди бувають, з різною енергетикою, але завжди потрібно любити свою роботу. Я завжди кажу, якщо ти робиш те, що ти любиш, ти завжди будеш по-справжньому багатий. Багатий духовно, матеріально, морально. Це дуже класно. Я завжди би радила всім дівчатам займатися тою справою, яку ти насправді любиш. Це дійсно так. Я з тобою цілком згідна. Твоя команда, також працюють твої талановиті дівчата, які підтримують тебе в усьому, з якими ти реалізовуєш свої ідеї, які приходять. Хто ці люди? У нас працює 3 візажиста, у нас працює 3 майстра манікюру і 3 перукарі. Дівчатка всі у нас дуже класні, вони всі дуже позитивні, вони всі плюс-мінус одного віку, одної вікової категорії. Вони майстри своєї справи, я дійсно пишаюся, що вони працюють саме в мене, з великим досвідом роботи, які також починали самостійно, з нуля, які деякі самоучки є, які самі вчилися, але дійсно талановиті просто дівчатка. І помаленьку ми всі розвиваємося командою, всі вчимося. І я надіюсь, що це подобається нашим клієнтам, що вони завжди раді до нас прийти в гості. Це однозначно. Ваша родзинка саме вашого салону, що можна назвати? Нашою родзинкою салону, я не знаю, я не можу виділити когось одного, напевно, що сказати, от саме цей майстер, наприклад, наша родзинка, чи саме ця послуга в нас саме класно підходить. Але всі в нас красиві майстри, всі молодці, всі талановиті, і когось виділяти я не можу, напевно, що. У вас є сторінка в Інстаграмі, де можна підписатися, і є різні, можливо, акції або познайомитись з майстрами, чи навіть записатися на процедуру саме можна онлайн. Так, можна записатись на процедуру в Інстаграмі. У нас є онлайн-адміністратор Яночка. Вона постійно на телефоні. Вона завжди відповідає на телефонні дзвінки. Вона відповідає у Інстаграмі в Діректі на повідомлення. Звичайно, у нас є акції постійно. Тобто, в нас зараз взагалі день народження салону, один рік салону. У нас будуть акції на усі послуги практично у салоні на 20%, тому кого цікавить б'юті-індустрія, хто хоче пофарбувати волосся або зробити нігті, чи ще якісь інші процедури, акція діятиме зараз вже до 21 серпня. Тобто ще можна встигнути, так, ще можна є час скористатися такою можливістю. Це надзвичайно. Надзвичайно красиві світлини, гарні перевтілення самих дівчат, розкішно, просто хочеться такого волосся чи такого макіяжу. Які послуги можна отримати в салоні?
Послуги можна отримати перукаря, тобто це від колорування стрижки, догляд за волоссям будь-який, тобто ботокс, каротин, нанопластика, усі такі сучасні процедурки для волосся, також нігті, пудрове напилення брів, ламінування вій, педикюр. Ну і візаж, звичайно, візаж. Такі класичні послуги, які потрібні кожній, напевно, що дівчині, жінці для підтримання таких самих основних якостей свого обличчя. Це незвичайно. Ти прийшла до мене в студію з таким подарунком. Розкажи, що тут є. Все з логотипом Мьюз. Такі приємні сюрпризи, приємні бонуси. Завжди можна у тому салоні відчути себе особливою, коли заходиш. Так, це я вам принесла догляд від Овей. Це італійський бренд, косметика преміум-класу. Ми вже давно на ній працюємо і вже вкотре переконуємо, що вона дійсно дуже гарно підходить для будь-якого типу волосся. Вона є натуральна, без хімії. В Італії Овай компанія. Вони вирощують, мають свої теплиці з різними травами. Тобто і евкаліптом, різними різновидів різних трав вони вирощують для себе і з цих трав роблять косметику. Тобто це дуже цікаво, якщо поглиблюватися в цю косметику, дуже цікаво прочитати. І взагалі для себе це без хімії, без парабенів, без сульфатів. Вона ідеально підходить під кожен тип волосся. І навіть, наприклад, зафарбовує і сивину, і можна переходити з темного кольору у світло за допомогою цієї фарби. Дивіться, ми фарбуємо, ми фарбу від Овай не використовуємо, хоча вона також є у наявності. Ми працюємо більше на Велі, це німецький бренд, а догляд для волосся в нас суто Овай. Різна косметика. Ваш салон унікальний в тому, що він співпрацює саме з такими брендами, де можна дійсно відчути себе богинею. Можливо, у вас є ще різновиди косметики, чи до візажу, декоративної косметики, доглядової косметики? Так, в нас є різна косметика. Майстри працюють на різній косметиці, і візажисти, і манікюр, також перукарі. Ми працюємо суто, я вже повторюся, перукарі працюють суто на Велі. Через те, що це одна з кращих фарб, яка дійсно гарно також підходить кожному типу волосся. Вона вже провірена в нас роками, і ми цей бренд саме більше підтримуємо, любимо і не хочемо його поки що змінювати через те, що він дійсно по-своєму унікальний. Але і я бачу, клієнтам подобається. Вони приходять суто до нас через те, що багато працюємо на цій косметиці. Багато клієнтів зараз вже суто знають, чому вони йдуть, до якого вони конкретно майстра хочуть і через яку косметику, на якій косметиці ми працюємо. Тобто клієнти телефонують, і вони звертають увагу, яким брендом ви працюєте. Тобто вони говорять, дуже круто. Мені, наприклад, там такий бренд не підходить. Я знаю, що мені підходить Вела, я йду до вас через те, що на Велі працює декілька майстрів Тернополі. Тому вона досить є дорога, і не кожен салон може собі дозволити цей бренд. Жінки дуже мінливі, дівчата змінюються щосекунди, тим паче зараз міняються тренди. Як ваші майстри, і саме ти встигаєш за цим всім, де черпаєте самі це натхнення, де навчаєтеся? Ми черпаємо натхнення, так, це насправді все міняється. Робота колориста, зокрема, взагалі всіх дівчат б'юті-сфери. Це треба слідкувати за новими новинками, новими тенденціями, все міняється. Кожного року щось нове. Зараз настільки всі клієнти, всі люди мають доступ до Ютубу, до Інстаграму, куча різних новинок, різних шампунів. Тобто неможливо все знати, все вивчити, але ми завжди вчимося, завжди розвиваємося. Постійні майстер-класи, постійні інтернет-навчання. Зараз, зокрема, коли був карантин, ми всі вчилися по інтернет-уроках, тому що семінари були закриті, ніхто не працював особливо, але ми слідкуємо, вчимося,
розвиваємося, насправді дуже багато навчання, навчання завжди. Зараз в моді дуже такий мінімалізм, всі за природню красу, всі хочуть мати завершений образ, але мінімалістичний, щоб все було красиво. Тому я суто колорист зараз, хоча я майстер, перукар, я і стригла колись чоловіків і дівчат, зараз суто займаюся суто колоруванням. Але це постійно треба навчатись, постійно розвиватись, вчимося часто в Юлії Літвін в Києві. І постійний розвиток, постійна література, постійно щось читаємо, постійно щось шукаємо. І так проходять наші будні, постійно в навчанні. І постійно в чомусь новому, в якомусь новому пориві, хто ще щось прийде, порекомендує. Салон скоро виповнюється рік. За цей час ви заслужили теж довіру, заслужили своїх клієнтів, що до вас повертаються, вже вам довіряють. Є постійні клієнти? Так, звичайно, у нас постійні клієнти. У нас запис, особисто до мене запис на 2 місяці наперед. От вже в мене вересень практично розписаний. Майстрів також, клієнтів є багато. Ми не встигаємо навіть деколи. Майстрів також у нас збільшуємо колектив, звичайно, через те, що людей багато. Це дуже приємно. Ми дуже вдячні кожному нашому клієнту, що вони приходять саме до нас. Ну, напевно, вони бачать цю якість, це старання, тому що я завжди говорю своїм дівчатам на роботі, що кожен клієнт відчуває вашу роботу, відчуває вашу енергетику, якщо ви з позитивними думками працюєте, з великим бажанням працювати, навіть те саме волосся, те саме тонування, клієнт це відчуває. І, напевно, що так, вже скоро буде рік, і це дійсно не віриться, він наскільки був такий продуктивний, активний. Наскільки насичений на емоції, адже це становлення салону. Так. Це все поступово, це підбір кольору, підбір вашої меблів, як воно все буде, так. Це настільки, це все кропітка робота до деталей. І ось вже рік, аж не віриться, це просто святкування масштабне, мабуть, буде. Кого запрошуєте? Чи буде ведучий у вас? Чи буде, наприклад, фотозона? Чи можна відразу у вас на день народження отримати ще якусь послугу? Чи виграти, до прикладу, якусь знижку? Так, можна буде отримати і знижки на будь-які послуги доступні у нашому салоні, звичайно. Будуть фуршети, буде фотозона, так, звичайно, ми будемо раді бачити кожного з вас, також і вас. Дякую, я вже напросилася. Спеціально, дорогі глядачі. І буде красиво, буде все дуже по-дівчачому, тому що в нас такий... А дрес-код тільки все в рожевому? Дрес-код. Чи в білому? Ні, можливо, доступний дрес-код, чому зручно. Кожен приходить і відпочиває, тому ми так рішили зробити таке рік такий салону, через те, що відкриття у нас не було в зв'язку з карантином. Ми бережемо кожного клієнта, ми не хотіли наражати на безпеку їх, тому відкриття у нас, по суті, не було. Але зараз вже будемо святкувати рік. Наповно. Наповно, так. Чекаємо вас також у гостя. Дуже дякую за запрошення, дякую, що завітали у студію. Хочеться від тебе ще таких натхненних побажань нашим телеглядачам. І, мабуть, розкажи, що для тебе краса. Дякую, Марічка. Також приємно, що ви мене запросили. Що для мене краса? Ви знаєте, краса є в кожному з нас, напевно, що. І немає ідеалу краси, що хтось красивий, хтось не красивий. Ми всі красиві по-своєму. Тому я раджу кожному клієнту, кожному з вас бути по-своєму красивою, бути завжди усміхненою, бути щасливою для себе, радіти кожному дню, робити те, що ви любите, працювати, розвиватись, і тоді буде все гаразд, у всіх планах, і в роботі, і в сім'ї. Завжди бути на позитиві, налаштовуватись тільки позитивними думками, і все буде окей. У моїй студії була Наталія Малик, засновниця салону краси «М'юз». Це була програма «Така, як є», друзі. До зустрічі!